Колишнього чиновника спіймали на зухвалій крадіжці, а діючого народного депутата можуть ув'язнити за хабарництво. Вітаю у прямому ефірі секретні матеріали у студії Юлія Семченко. А починаємо із сенсаційних доказів існування приватного військового загону Володимира Путіна, який знайшли у Лівії. Okay, ну що, почали? Після багатьох спроб нам вдалося дізнатися, що зберігається на цьому планшеті. Журналіст арабської служби BBC тримає в руках серйозний доказ. Доказ військових злочинів Путіна по всьому світу. Всі приличні люди починали в розвідки. Я теж. Ви, певно, чули про приватну військову компанію «Вагнера». Бійці цієї групи гастролюють по всьому світу тоді, коли Путін не може відправити армію Російської Федерації. Саме тому вагнерівці були одними з перших, хто відкривав вогонь у Криму у 2014-му, а згодом на сході України. І географія військових набагато ширша. Ось, приміром, цей планшет було знайдено у Лівії. За даними журналістів BBC, він належить одному із відступаючих російських найманців, які воювали в інтересах генерала Хафтара проти сил уряду національної згоди, визнаного ООН. Щоб точніше, власником планшету може бути росіянин Федір Метьолкін із Кавказу. Цікаво, що визначити найманця вдалося, співставивши їх позивні. Так от Метьолкін із особистим номером 1913 воював на стороні так званих самопроголошених республік на сході України у 2014 році. Тобто всі вагнеровці, у яких условно лічні номери в перші 3000 укладаються, це значить, це ті люди, які починали ще 6 років назад на востокі України, а потім через Сирію добрались до Африки. За різними даними, контракти з приватним угрупуванням могли укласти до 10 тисяч людей. Хто тебе взагалі привлекло в цю організацію, як ти в неї попав? Деньги. А відкрито говорити та визнавати про свою службу наважуються одиниці. Кажу, страну, де дається контракт, це деньги. Ну, звісно, якщо нету контракту, будеш сидіти, нету денег. Все. У знайденому планшеті зберігаються геодані, інструкції та карти мінування позицій у Лівії, а таких то 35. Журналісти перевірили вказані локації, ділянки і справді заміновані, де попереджають про небезпеку написи, зроблені місцевими. На цій стіні написано «Небезпечні міни». Стрілка вказує на точне розташування міни. А на цій стіні написано «Пастка». Окремо в планшеті є службові записки на оснащення провізією від зброї до, приміром, ось тут кабельних антен. Адресовані документи так званому генеральному директору. Йдеться про кухара Путіна Євгенія Пригожина. Саме його називають власником військового угрупування. Цікаво, що попри публічні заперечення самого Пригожина, саме його помітили на зустрічі російського міністра оборони із лівійським генералом Хафтаром. Пригожин особливо виділяється тим, що був у цивільному вбранні. Олександр Юрченко – парламентар, якого рік тому спіймали на хабарництві. Допомогу у просуванні законопроекту народний обранець оцінив у 213 тисяч доларів. Пройшов вже рік, оскандалений чоловік і досі народний депутат. Однак тепер з'явили шанси, що справа нарешті дійде до суду. У нардепу Олександра Юрченка настала чорна смуга. ДТП. Тікає з місця пригоди, в'їхав бік. Буквально якийсь місяць тому він потрапив в ДТП у центрі Львова. Тоді йому не пощастило двічі, адже нардеп був нібито під наркотиками. Поліція запідозрила в нього ознаки наркотичного чи алкоспініння і направила його на наркологічну експертизу. Та ще й на незадекларованому мустангу. Це не мій мустанг. Після цього, ну здавалось би, ну що може бути гірше? В двох словах – це проблеми. Серйозні, старі, нові проблеми.
Влітку минулого року детективи НАБУ під прикриттям взяли Юрченко у відпрацювання. Я є головою підкомітету з питань поводження з побутовими відходами. За легендою, детективи були представниками бізнесу і просили у Юрченка внести законопроект щодо переробки твердих побутових відходів. Нардеп попросив за це 13 тисяч доларів. Я заберу свою часть. Да. Правильно. Далі більше. Юрченко пообіцяв підкупити за 200 тисяч доларів членів комітету з питань енергетики, щоб ті внесли законодавчі зміни для будівництва нового заводу. За це нардеп хотів також долю. Народний депутат України повідомив детективу про те, що для прийняття необхідних йому законодавчих змін Верховною Радою України останній повинен передати йому незаконну грошову винагороду в розмірі 200 тисяч доларів США декількома частинами. Та корупційна ситуація вийшла на всеукраїнський рівень. Дії Юрченка засуджував особисто президент. Він дав підозру на право. Він її отримав. Так? Він отримав. І обов'язково сядуть. Але нардеп досі не сів. Тоді за нього швиденько внесли заставу 3 мільйони гривень. За можливу причетність до хабарництва, тим не менше, Юрченка виключили з фракції «Слуга народу». Але він невпинно від цього відхрещувався. Які гроші я не брав, щоб ви розуміли, це я це доведу. Але от минув рік, і спеціалізована антикорупційна прокуратура вручила Олександру Юрченку обвинувальний акт. Найближчим часом справу заслухають в антикорупційному суді. Якщо справу не злиють, це буде чи не найперший випадок, коли чинного народного депутата можуть арештувати за хабарництво або позбавити мандата. Український держслужбовець не може не красти, навіть після звільнення. Далі історія навіть не про бюджетні кошти платників податків. Екс-чиновник в прямому сенсі слова став об'їдати свій електорат. Корупція українських чиновників у крові. Ти ж мене знаєш? Та Тернопільщині спіймали на крадіжці колишнього мера міста Чортків. Вам, блядь, це буде ще й бабулі, подільники, взяли. Місцевий житель помітив у себе на городі злодія, який поцупив капусту і цибулю. Здивуванню не було меж, коли у злодії фермер впізнав екс-чиновника Михайла Вербицького. До мене на город, який знаходиться за містом біля бувшого локатора, завітав на автомобілі Нива непрошений гість, бувший мер міста. Екс-мер привласнив 127 цибулин і декілька качанів капусти. Просто файна цибуля, правда? Ні, індики на відео. Коли хазяїн города викликав поліцію, екс-мер запевнив, що просто сплутав городи. Мав місце виклик на присадибну ділянку поблизу районного центру Чортків. Дійсно, на місці був чоловік. З його автомобіля вилучили цибулю і капусту. За його словами, його питали на місці, це сталося помилково. Він свою чи своїх родичів земельну ділянку сплутав із тією, де, власне, вирвав цибулю. Правоохоронці зафіксували злочин, але покарання екс-мер може і не отримати, бо має бути певна сума збитків. Поки за цим фактом проводиться перевірка. Цибулю з капустою відправили на експертизу. Зараз ми віддали цю цибулю та капусту на експертизу. Експерти нам дадуть оцінку, наскільки там було завдано збитків. Якщо сума дозволятиме, ми будемо вносити у ЄРДР. Якщо ні, будемо притягувати його до адміністративної відповідальності. На тобі капусту, на! Ось тобі капуста і ось тобі капусна полиця. Ще що тобі дати? Гучний секс-скандал, що підірвав український інформаційний простір. Екс-студентки народного артиста України Володимира Талашка звинуватили свого викладача у домаганнях. Наші журналісти відшукали нових жертв актора. Як все було? Ексклюзивно. Вони розкажуть самі. Йому 75 років, його студенткам як мінімум на півстоліття менше. Вони захоплювалися його ролями, а він – ними. Зірка радянського кіно та народний артист України Володимир Талашко чіплявся до студенток. Ця новина підірвала інформаційний простір країни на початку тижня. Він просив мене молитися, почав робити більш наполегливо, і я, чесно кажучи,
була в такому шоці. Юлія у 97-му приїхала вступати в університет, де й досі працює Талашко. Тоді їй було лише 16. У мене був дуже такий стан не для вступу, тому що мені було страшно йти по Ярбалу. Мені здавалося, що всюди будуть мої фотографії. Мова йде про квартиру пана Талашка, де викладач любив проводити репетиції. Схоже, без відома керівництва університету. Як відбуваються практичні заняття в університеті? Чи правда, що викладачі можуть їх проводити вдома? Ні, це неправда. Взагалі заняття мають відбуватися в аудиторіях. Це Анастасія. Наставляти молоду акторку довірили Володимиру Талашко. У нас були там певні конфлікти, коли він там якось мене щось поглажував. Я відповідала, що сорі, там, ну, якби, я не розуміла, що відбувається і так далі. Пересідала там на інші стільці. Саме вона разом із одногрупницями поскаржилась на викладача в деканат ще у 2010-му. Ви не перші, тому що попередні курси теж писали такі заяви, і не останні, ми в цьому впевнені. В нього є криша. До деканату не зверталися, до деканату з приводу скарг на Талашка зверталися лише з позиції, що він дуже суворо і принципово, як йому здається, як дівчатам здається, дуже суворо оцінює їх навчальні проекти. За непокору ікона радянського кіно мстився Анастасії. Не будеш, так я тобі поставлю 2. Не будеш, так я тебе вижену з університету. Ну, я коли хотіла перевестись, мене ніхто не хотів брати, тому що казали, що ми не хочемо з Талашко проблем. Не стримався Талашко навіть перед журналістами. Ірина Сампан якось брала у актора інтерв'ю. Але крім розповіді про акторську кар'єру, Талашко пропонував їй ще дещо. Почав говорити, яка я красива, яке в мене акторська зовнішність. Можливо, мені варто подумати про кар'єру акторки. Тому я вирвалася, прямо в буквальному сенсі я вирвалася, розщепила руки і побігла до дверей. В університеті, де працює Талашко, вже створили робочу групу, яка ознайомлюється з матеріалами. Однак працювати група почне з початком навчального року. На цей період пан Талашко відсторонений від викладацької діяльності. Найбільша крадіжка цифрових грошей в історії. Шахраям вдалося поцупити 600 мільйонів доларів. Однак найскладніше у світі електронних активів – навіть не збагатитись, а вивести все накопичено у світ фізичних грошей. Можливо, саме через це афера, що наробила стільки галасу, зазнала невдачі. Вкрасти те, що вкрасти, неможливо. В США сталася найбільша крадіжка в історії. Децентралізована блокчейн-платформа була підвержена атаці. Шахраї обікрали компанію для обміну криптовалюти Poly Network на понад 600 мільйонів доларів. Це найвеличезніша прогалина у захисті за всю історію людства. Попередній рекорд по крадіжці був у CoinCheck. Вони втратили тоді 530 мільйонів у січні 2018-го. Крадені активи з Poly Network зловмисники розіслали по трьом криптовалютним гаманцям. Вкрадено Binance токенів на суму 253 мільйони доларів, токенів Ethereum на 266 мільйонів доларів і USDC токенів на суму 85 мільйонів доларів. Десятки тисяч членів криптоспільноти, які вкладали і заробляли в Poly Network, у розпачі. Хакер отримав контроль над цими активами. А Міністерство юстиції США і ФБР поки не коментують цю ситуацію. І невідомо, чи зможуть користувачам повернути гроші. Ця ситуація може призвести до банкрутства компанії. Криптовалюту, визначення якої пов'язано з безпекою і анонімністю, крадуть дуже часто. Це відкрита публічні такі мережі, де саме за рахунок от таких хаків зазвичай відбувається покращення системи безпеки, знаходяться якісь помилки. Після кожної крадіжки курс криптовалюти помітно падає. Тим часом американська компанія Poly Network написала листа хакерам, де просить налагодити зв'язок і повернути вкрадені активи. Кількість вкрадених тобою грошей найбільша за всю історію. Ти повинен поговорити із нами, аби прийняти спільне рішення. Хакер виявився дуже винахідливим. Він почав листуватися з Poly Network і навіть повернув частину грошей. Він скомунікував з розробниками і планує повернути.
Він запевнив, що насправді не гроші йому були потрібні. Для нього це було більше питання репутаційне, що от він перший зміг досить непросту і наразі популярну технологію для того, щоб робити обмін між різними блокчейнами. Він її якби побачив слабке місце, зламав. З вами були секретні матеріали. До зустрічі завтра на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.